Лев студія знову з вами одразу до подій у Херсоні. Дізнаємося більше інформації щодо ситуації у місті. Пишуть, що почали ставити розтяжки, а суспільне, тобто державне телебачення під контролем окупантів, зараз зупинило мовлення. Більше розкаже журналістка з міста Херсон Яна Самко з нами на прямому зв'язку. Добрий день, Яно, якщо він добрий для Херсона, зокрема. Доброго дня. Так, здавалося зранку, що ситуація хоча б приблизно стабілізувалася, люди почали виходити у крамниці, у аптеки, але вже по обіду ситуація змінилася, тому що почали повідомляти нам поліція про те, що в Херсоні, в різних мікрорайонах, частинах... Вибачте, будь ласка. Залишайте кота. Так, хочу також поділитися. Міни, розтяжки були виявлені, зокрема, вже з'явилося відео біля філії Суспільного, яка з вчорашньої ночі перебуває повністю під контролем окупантів. Як розповіли колезі мої з Херсон Плюсу, директор, близько опівночі від 2 до 5 людей озброєні зайшли, одразу виключили усі камери спостереження на об'єкти. Вже нас також у бомбосховищі на той момент перебували цивільні люди. Тобто, якщо працівників одразу вивели, то лише на 5-ту годину вечора були виведені усі цивільні люди з бомбосховища. За попередньою інформацією, ніякої агресії до них не застосовували, але факт залишається фактом, що Суспільне наразі у Херсоні воно перестало мовити, будівля під контролем окупантів, і саме, зокрема, біля будівлі Суспільного в Херсоні вже зафіксовано кілька розтяжок. Так, про це повідомив голова ОДА Геннадій Лагута, що рашисти почали мінувати Херсон. Очевидці повідомляють, що встановили розтяжки у середмісті біля будівлі ТРК «Скіфія». Да, також ще є повідомлення від головного управління національної поліції, що в тих відділених, де знаходилися окупанти, також були виявлені певні вибухові пристрої, і наразі там працює спеціальний отряд, який розміновує оці міни, залишки, подарунки, якщо так можна сказати, на жаль, не дуже гарні від наших окупантів. Скажіть, будь ласка, чи місцеве населення попереджено, чи знає про замінування? Так, звісно, Геннадій Лагута та голова нашої області та міський голова Ігор Колхаєв одразу попередили, тобто на усіх офіційних джерелах була з'явлена ця інформація, і наразі вже публікується відео, щоб люди бачили, як це виглядає, щоб люди обачно дивилися собі під ноги та розуміли, куди вони ступають, що вони бачать, і щоб ні в якому разі, якщо вони щось незрозуміло незрозуміло побачили, щоб вони до цього не наближувалися і ні в коєму разі не чіпали. Розуміємо, що зараз, безумовно, складний час для жителів, мешканців міста Херсон, але думаю, що все ж гуртуються і не піддаються паніці. Розкажіть, будь ласка, про настрої містян. Настрій містян дуже різні, тому що катастрофічно закінчуються продукти харчування, медикаменти, тобто люди дійсно деякі на межі такої гуманітарної кризи, адже більшість не закупляла цього у перші дні, коли була оголошена війна, або не мали запаси до цього достатнього, в тому числі люди-пенсіонери, люди-інваліди, тобто в них взагалі не було цього доступу. І дуже досить катастрофічна ситуація з ліками, тому що ті ліки, які були, вони першочергово надавалися військовим, які були потрапили в нашу лікарню одразу після бою на Антоновському мосту. І дійсно ситуація така от критична в плані цьому, тому люди дуже благають, щоб відкрили гуманітарний коридор, щоб хоча б з Миколаївщини нам надіслали хоч якісь речі, але, наскільки мені наразі відомо, на переговори окупанти не ведуться і не відкривають блокпости, тому міська влада і обласна влада роблять усе можливе, аби якось домовитися, і в тому числі підключили Червоний Хрест,
міністр з тимчасово окупованої території Ірина Верещук, вона розмовляє саме з Червоним Хрестом, вона повідомляє їм про нашу ситуацію і намагається, щоб хоча б через них якось вплинути на російських загарбників. Яно, і останнє запитання до вас стосовно комунікацій. Чи вистачає зараз, чи є взагалі теплопостачання, як з питною водою, як з енергопостачанням? В деяких мікрорайонах, які були під обстрілами, це більше околиця міста, там наразі спостерігається проблеми із водо, електропостачанням і також теплопостачанням, але відновити в більшості випадках неможливо, тому що не дають знову ж таки окупанти. Є випадки, підтверджено, що людина намагалася туди відправили, аби вона полагодила, але вона була розстріляна, на жаль. Тобто така от ситуація, люди якомога, але можу вам сказати те, що люди, вони сполучаються, об'єднуються, тобто діляться або хлібом, або питною водою, діляться, де можна отримати ту чи інші продукти, або ліки. І тобто досить така настрій не здаватися і вистояти, і пережити все це, що відбувається наразі. Так, будь ласка, тримайтеся. Одеса разом з Херсоном. Вдячні вам за інформацію. І це була Яна Самко, журналістка міста Херсон. Почули, що наразі Суспільне у Херсоні не проводить мовлення, тому що окупована, власне, ця будівля російськими загарбниками. І почули навіть про те, що біля будівлі є розтяжки і замінування, і мешканців Херсона просять бути дуже обачними і в кращому випадку взагалі не виходити з дому. Далі почуємо, що у нас у місті Львів, переносимося на захід нашої країни, буде з нами міський голова Львова, це Андрій Садовий. Я поки процитую його допис у Фейсбук. Ціни на проживання у Львові мають залишатися такими, якими були у довоєнний час. Орендодавець чи готельєр, який виставляє завищену ціну за помешкання – мародер. Повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію міста 1580. Ми будемо діяти так, як потрібно в умовах воєнного часу. Перевіримо і зробимо імена мародерів публічними, а також передамо дані Служби безпеці України, написав Андрій Садовий. А я нагадаю, що Верховна Рада погодила закон і тепер більш суворе покарання за мародерство аж до довічного ув'язнення. Підкажіть, будь ласка, чи пан Садовий з нами вже на зв'язку? Так, ми в процесі встановлюємо зв'язок, а поки що давайте подивимося. Є в нас відео і відео стосовно Є пан Садовий, потім будемо дивитися відео. Вітаємо вас. Добрий день Львову і всім львів'янам. Дай Боже здоров'я, слава Україні. Героям слава. Дуже рада вас бачити. Скажіть, будь ласка, як там у вас у Львові? І чи не вже є ті готельєри, які виставляють тепер більші ціни за проживання? Ну, насправді це є проблема багатьох міст Західної України, коли деякі люди вирішили підзаробити на людях, які вертаються з територій, які є під обстрілом, під бомбардуваннями. І однозначно, що той, хто сьогодні хоче заробити гроші на біді, це є мародер. Станом на сьогодні ми вже маємо 15 таких звернень на гарячу лінію. Зараз перевіряємо дану інформацію. Будемо оприлюднювати імена людей і будемо застосовувати наступні санкції. Тому що ми живемо у війні. І сьогодні, ви ж знаєте, люди останні віддають для нашої перемоги. А той, хто хоче наживатися, це мародер. А з мародерами має бути розмова достатньо проста. Так, і це добре, аби кожному
ну, скажімо так, по заслузі, той, хто робить свою роботу і вправно, і допомагає усіляко, той отримає щонайменше повагу, той, хто, наприклад, підвищує ціни і в час воєнний, той прирівнюється до мародера. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, поділіться, які настрої львів'ян зараз? Настрої дуже патріотичні. Люди записуються в територіальну оборону. Всі йдуть, хто отримав повістки. От фактично такі вулики. Готуємо людей до оборони міста, чергування міста, блокпости. Тобто в цій частині дуже великий об'єм роботи зроблено. Прибуває багато людей з сходу, з півдня України. Допомагаємо їм. Хто лишається тут, допомагаємо розміститися, щоб була гаряча їжа, одяг. Хто хоче їхати далі, має рідних, можливо, десь за кордоном, також така можливість, в принципі, є, тому що кордон відкритий і черги стало набагато менше. Тому роботи надзвичайно багато. Сьогодні Львів – це в певній мірі така дипломатична столиця, дуже багато різних західних фундацій переїхали, які зі Львова координують роботу по гуманітарній допомозі. Ну, фактично 24 години на 7. І в той час місто має нормально функціонувати, вода, тепло, газопостачання, транспорт їздить. Тобто робимо все можливе, допомагаємо хлопцям на передовій. Тобто все це одночасно і все швидко. Так, дуже вам вдячні і бажаємо надалі триматися. Одеса зі Львовом, я думаю, Львів разом з Одесою. Слава Україні! Героям слава! Це був міський голова Львова Андрій Садовий. Почули одну з останніх тез щодо черг. Їх стає менше. А ось як у нас на пропусках в Одеській області стосовно черг будемо розпитувати у нашої спікерки далі. І це буде Іванна Плантовська, старший офіцер сектору роботи засобів масової інформації Південного регіонального управління Держприкордонслужби України. Чи є вже з нами на зв'язку пані Іванна? Так, добрий день. Будь ласка, розкажіть щодо ситуації у пунктах пропуску. Наскільки великі черги? Ми говоримо, звісно, про Одеську область. Доброго дня. На даний час прикордонники півдня здійснюють пропуск через державний кордон у встановленому порядку відповідно до чинного законодавства України. Ми всі знаємо так, що з 28 лютого, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, закриті пункти пропуску, які межують з Придністров'ям, а також пункти пропуску для повітряного сполучення. Тому решта в нас функціонує в звичайному режимі. Насправді є зараз черги немаленькі, тому що, на жаль, багато громадян на даний час покидає Україну. Хочу ще раз нагадати про непропуск чоловіків віком від 18 до 60 років у зв'язку з введенням воєнного стану. Тому що вже неодноразово були непоодинокі випадки провокацій. Чоловіки призовного віку пропонують хабарі прикордонникам. І хочу зазначити, що прикордонники категорично відмовляються і фіксують кожне таке правопорушення. Ви сказали неодноразово, а яка хоча б орієнтовна кількість порушників? Чи є тенденція до збільшення? Є навпаки тенденція до зменшення, тому що ми все висвітлюємо в засоби масової інформації. Кожен може зайти на офіційні сторінки і побачити, як пропонують і 1000, і 2000 доларів. І от за останню добу це було 2 випадки. Раніше це було більше. Івана, дуже вам вдячні за роботу, за те, що знайшли час, поділилися з нами з останньою інформацією щодо ситуації в пунктів пропуску в Одеській області. Це була Іванна Плантовська. Далі будемо говорити про питання економічні. Зараз зв'язуємося з міжнародником, економістом, і це буде Міла Мельничук. А поки я прочитаю важливу інформацію від Служби безпеки України. Наступальний характер російських окупантів сповідає
звільнився, російські військові дедалі частіше здаються в полон. Також інформація, телеканал «Дощ» призупиняє роботу, призупиняє свою діяльність. Почули у попередньому часі, у попередній годині, що і «Ехо Москви» також призупинило свою роботу. Далі подивимося пряму мову, і це буде Київ, а саме ситуація по області Києва від Миколи Княжицького. Ця ніч в Києві пройшла відносно спокійно, хоча й чути було 4 гучних вибухи. Як стало відомо, зранку спрацювала українська система протиповітряної оборони, і Київ не постраждав. Українській армії вдалося стримати наступ ворога фактично на всіх напрямках, на деяких напрямках, як, наприклад, коло Макарова, або на деяких напрямках на Сумщині українська армія пішла в наступ, і вдалося відсунути колони агресора на певні відстані. Непроста ситуація знаходиться на південному напрямку. Там є небезпека для атомних електростанцій, люди виходять, не пропускають ворожу армію і таким чином бережуть важливі об'єкти. Найбільша проблема в Україні – це те, що російська армія на сьогодні починає застосовувати методи, які суперечать міжнародним конвенціям з ведення війни. Зокрема, з багатьох регіонів приходить інформація про те, що окупанти, яким не вдається легко взяти міста, де вони зустрічають спротив, розстрілюють мирних людей. У багатьох містах, де люди знаходяться під завалами, окупанти не створюють зелених коридорів, і в такий спосіб велика кількість мирного населення страждає, там знаходяться жінки з малими дітьми. Україна вимагає надати зелені коридори всюди для евакуації мирних мешканців. Так, це була ситуація по Києву, але маємо невтішну новину по Харкову. Пожежі у понад 40 багатоквартирних та приватних будинках спалахнули після обстрілу Харкова російськими військами за останню годину. Більшість викликів надходять з Салтівки, повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій. Далі у нас готове відео з Херсону. Нагадаю, там зупинило своє мовлення суспільне, будівлю захопили окупанти. Улица Перекопская, 10, где находится ТРК «Скифия». Люди, осторожно, здесь растяжки. Будьте внимательны, потому что вот нитка, она практически незаметная. Вот такая вот тут хуйка. Если, не дай бог, кто-то здесь пройдет ночью, люди, осторожнее. Перекопская, 10. На забу... Где дальше? Говорили, где-то еще есть растяжка. Вот она. Вот. Смотрите. Также Перекопская, 10. Вот, прямо возле здания, вот под домиком. Вот она. Осторожно. Осторожно, пожалуйста, люди, берегите себя. Перекопская, 10. Вот, еще одна растяжка. Сережа, не подходи. И вот она идет. Вот идет канатик. Не трогай. Ну не подходи. Зачем? Вот такой вот незаметный канатик вообще. Леска. Вот привязана сюда к столбику. Осторожнее, пожалуйста, люди. Будьте осторожны. Вот Перекопская, 10. Две растяжки, пожалуйста. Три. Они говорят, что они гражданским. Три. Что три? Ага. Ого, так там посерьезнее, смотри. Вот еще одна растяжка. Та хватить все знімати. Це було відео з міста Херсон. Там наразі виявлені розтяжки, замінування. Тож мешканці міста благають бути дійсно уважними і краще взагалі не виходити з дому. Далі будемо говорити. Спочатку важлива інформація. Сергіївка, повітряна тривога у Сергіївці. І з нами на зв'язку далі Міла Мельничук, це економіст-міжнародник. Вітаємо, Міло, добрий день. Добрий день, якщо він такий. Так, вже котрий восьмий день, так, якщо я не помиляюся, є недобрим, але Збройні Сили України дають гарну відсіч ворогові, тому ми у більш-менш спокої і зберігаємо, не сіємо паніку, тільки актуальні новини. І давайте стосовно економічних поговоримо з вами. Голова МЗС Великобританії заявила, що необхідно відключити всі
всі російські банки від SWIFT. І це питання вона ставить на зустрічі G7. Ну, по-перше, я би хотіла таки зробити, щоб насіяти паніки, а потім відповісти на питання. Мені я зараз у зв'язку з багатьма міжнародними експертами і військовими експертами. Мені написали, що військова колона, яка не здатна нічого робити, а просто стоїть у заторах, не називається військової колони, а це є трафік джем. Тобто вони застрягли і вони взагалі нічого не можуть робити. І від того, що там стоїть колона, насправді він такий величезний затор. У російських солдат немає їжі, немає палива. Це вже восьмий день, вони очікували, розумієте, операцію тільки на один день. І взагалі в них навіть і командування та по факту немає. І ви маєте розуміти, що йти в оборону – це легше, ніж напад. Бо коли напад, їм треба мати і забезпечення, і багато чого. Тобто час йде на наш бік. Але ми маємо сказати дякую кожному захиснику, бо цей кожен день він коштує багатьох жертв і стійкості наших солдат. А щодо запитання, до чому не відключають SWIFT? Розумієте, є така концепція контрольованого хаосу. Якщо зараз відключити весь SWIFT, то Росія стане таким вибухом. Там є питання мігрантів і мусульман, і 5-7 мільйонів таджиків та других переїхавших мігрантів. Якщо буде голод, вони просто переріжуть усіх росіян. І бо вони там є скупчення, вони живуть майже такими таборами. І це дуже небезпечно. Тому зараз Європа розуміє усі небезпеку, яка є всередині Росії, і вона буде поступово піднімати такий тиск, щоб дати змогу опозиції Росії зайняти своє місце. У Заходу немає планів повністю зробити якийсь хаос у цій території. Є просто розуміння, що хочеться мати нормальний контрольований уряд, контрольований в тому плані, контрольований міжнародним правом на якоїсь держави. Бо зараз те, що робить Путін, це порушення гуманітарного права, це порушення усіх норм. І взагалі, я би йому, я хотіла би всім його радникам, котрі написали йому ці тексти, що які не були в Україні, я думаю, що це були якісь біглі 8 років, що Україна дуже велика територія, і взяти її за 12 годин, ну це принаймні смішно, він в Україні просто застрягне і затягнеться. Це було очевидно. Зараз він просто знищує свою власну державу. Превеликий жаль, знищення Росії відбувається за рахунок України. Але ми нічого не можемо зробити, ми маємо це вистояти і може на руїнах цього старого світу ми побудуємо щось нове. Тому відключення SWIFT це буде поступово. Сьогодні буде це 7 банків, потім, ви розумієте, що Газпромбанк не можна відключити, бо є все ж таки європейська залежність від російської нафти. А потім друге. Але і цього буде достатньо для серйозних виступів. Тобто це буде дуже такий контрольований тиск, і він має бути таким. Це ніяк не є зрадою. Не треба думати, що це зрада. Це буде ж крок за кроком. Так, Міло, і доповнюючи вас, я хочу процитувати Радіо Свобода мовою оригіналу. В морге Мозиря, а це Білорусь, закінчились міста. Трупы сразу грузят на российские поезда, прибывающие на станцию. Сейчас, чтобы не было утечки информации, больницу охраняют милиция и КГБ. Медики ничего не рассказывают. С них взяли подписку о неразглашении. Угрожают не продлить контракт. Хирургов не хватает. Ранее трупы перевозили на санитарных ПАС и грузили на российские поезда. После того, как кто-то снял видео об этом, и оно пошло гулять по интернету, Начали тіла грузити ночі, щоб не привлекати внимання. Нагадаю, це передає Радіо Свобода. І давайте нагадаємо, що в нас за тиждень війни втрати ворога – це 9 тисяч осіб. Тобто 9 тисяч трупів поїдуть до Російської Федерації. Ну, можливо, не всі, але бачимо, що вже скупчуються у Білорусі трупи. Ну, я би хотіла перейти на російську мову, бо там є люди, які з росіяни, щоб вони розуміли. Перше, я би все-таки пропонувала дати українське громадянство всім, хто добровільно здасться в плен, і білорусам, і росіянам, тому що я хорошо розумію, які санкції, які переслідування чекають їх на родині. Я думаю, що повинна бути від громадян України зроблена така петиція, обращення президенту давати це громадянство, тому що якщо людина оказується в тяжких умовах, а на нього давить вся державна машина, щоб починати приступати
крупную войну. Вы видите, что граждане Белоруссии, мы думали, что они воюют за демократию и просто за президента, чтобы иметь право выбора. Оказалось, что они воевали за право быть не втянутыми в войну, потому что после того, как Лукашенко остался президентом, мало того, что остался президентом, он сейчас собственных граждан использует против суверенного государства. При этом они никакой компенсации никогда не получат. За эту войну будет стыдно каждому, и русскому, и белорусу. Это не те войны, которыми стоит гордиться из поколения в поколение. Так, дякую вам за таку думку. Далі пропоную повернутися до питання фінансових. Відомо від очільника НБУ, що вже є допомога Україні. Це сума щонайменше в 15 мільярдів доларів. Давайте роз'яснимо і, власне, на що можуть піти ці кошти. Ну, по-перше, я вам скажу, в таких тислих умовах дуже-дуже буде проблематично розробити розрахунки і розробити план цих. Це, що зараз є резерв, і він буде таким, якщо терміново щось потрібно, на нього будуть витрачати. А все ж це буде і закупівля, і зброї, і забезпечення армії. Але я б дуже зверталася до української влади, не треба забувати про тих людей, які зараз прикуті до ліжка по місцям. Коли ми кажемо про українську армію, ми повинні казати про українську армію. Але є і мати з двома дітьми, там, з трьома маленькими. Це є і старі люди. І нам треба мати план евакуації, якого насправді зараз я не бачу його. Але суспільство гуртується і є розвернуті штаби допомоги. Якщо це все шукати в інтернеті, ви це знайдете. Бо в нас суспільство, якщо є якась прогалина у владі, то зараз суспільство гуртується і цю прогалину заповнює само. Тобто це такий добровольчий, дуже серйозний рух. Я дуже велика пошана всім добровольцям. Я думаю, що ці кошти, які поступили, вони також будуть на безліч ініціатив потрачені, які вимагають час. Бо зараз в нас є законодавство вже військове, в нас військовий стан, на відміну від Порошенка. І це є забезпечення. Також в мене є звернення до всіх готелів, до всіх сімей, які знаходяться зараз в тих зонах, де немає ведення військових дій. Дивіться, якщо Київ паде, то вони прийдуть дуже швидко і на другі території. І вони прийдуть не просто так. Вони сказали, що вони, якщо ви почуєте прес-конференцію російських військових, вони сказали, що у них була поставлена задача різати і вбивати тих людей, яких вони вважають неонацистами. Тобто вони прийшли, їх друге завдання було це зачистка українців без суду і слідства. Тому зараз для нас усіх дуже важливо мобілізуватися усім і допомагати кожному біженцю. Але ж все ж таки чоловіки-біженці, в мене дещо виникають питання, а ось жінки, літні люди, це головне. І ми не поширювати дезінформацію. Дуже шкода, що в Росії не вірять у цю цифру в 9 тисяч, 10 тисяч людей, але вона їм прийде, і це буде їм дуже боляче. Тому це дуже серйозна допомога. Але нам важливо зараз, розумієте, ми зараз зовсім, ця війна очистить нас від усіх форм корупції. Ми перейшли до військової демократії. У всіх в руках є зброя, але суспільство діє як один організм. І це нормально, це є історично, як коли було козацтво, да, українське, це для нас є такою нормальною функцією. І зараз це військова демократія має згуртуватися, і якщо є у людей ініціативи, є якісь ідеї, вони можуть писати до влади, і я думаю, що кошти на це все знайдуться. Головне – проявляти ініціативи, брати на себе відповідальність і захищати людей. А кошти будуть. Так, і ми вам вдячні за включення. Це була Міла Мельничук, економіст-міжнародник. Далі будемо зв'язуватися з також міжнародником-юристом. Це буде Вадим Трюхан. Але зараз подивимося відео. Легіон зірок, які виступили на підтримку України, зростає. Звернення зі словами підтримки записав оскароносний актор Мікі Рурк. Що цікаво, його помічником працює українець. Це хлопець з Миколаєва на ім'я Діма Корнійчук. Дивимося пряму мову. Hello, Vitaly. It's Mickey. I just want to say to you, we're thinking about you and the people of Ukraine and Vladimir sending you and Vitaly blessings. All we do is pray for you and the people of Ukraine and God bless you and
I hope this shit comes to an end soon. This is Dima. He works with me for many years. He's from Ukraine. He's from the city of where? Николаев. Speaking of... Я из Николаева родом, и вот мы следим за новостями, смотрим все, что здесь происходит у вас в моей стране. Мы очень сильно переживаем и очень сильно поддерживаем наших ребят. І вже з нами на зв'язку дипломат, юрист-міжнародник, це Вадим Трюхан. Вітаємо вас, пане Вадиме, доброго дня. Доброго дня всій Одесі. Ми пишаємося тим, що одесити і Одеса тримаються, не пускають окупантів на територію власного міста. Так, тримаємося і готуємося, готові дати відсіч ворогові. Давайте, Вадиме, поговоримо про таке... Ви написали про те, що дипломатичний фронт, да? Давайте про дипломатію трохи. Дипломатичний фронт ми виграємо в суху, проте дипломатія має бути підкріплена військовими успіхами. Ну, власне, вони є, і є повідомлення від Генштабу Збройних сил України, що від оборони ми переходимо у режим контрнаступу. Дивіться, коли я сказав, що дипломатія має бути підкріплена військовими успіхами, я мав на увазі ось що. В умовах війни та сторона, яка хотіла отримати перевагу, але зазнає втрат, вона намагається через дипломатію вирішити свої питання. І відповідно, якщо ініціативу інша сторона перехоплює, а явно видно, що ми ініціативу перехоплюємо, то нам ні в коєму разі не можна погоджуватися на якісь проміжні результати. Ну, це аналогічно, як, наприклад, у 1990-му, здається, році була спроба Сполучених Штатів разом з союзниками подолати режим Хусейна. І от вони, коли звільнили Кувейт, захоплений перед цим Іраком, да, зупинилися. І що в результаті отримали? Отримали те, що Ірак переформатувався, от, залізав рани і далі почав сповідувати ту політику, яка характеризується словами тоталітарно, недемократична. І довелося вдруге воювати через 10 там, чи 12 років. Так само і тут. Нам треба домагатися повного демонтажу путінського режиму. І нам слід домагатися того, щоб Путін не лише пішов з влади, а щоб Російська Федерація заплатила високу ціну за свою агресію, щоб були відшкодування тієї матеріальної і моральної шкоди, у вигляді репарацій, які вони завдали, потім контрибуції, як програвшої сторони. Для цього нам треба вигравати, для цього нам треба витісняти росіян з території України і переходити в наступ. Іншого варіанту я не бачу. А потім, коли ми покажемо цей військовий успіх, уже можна говорити, але порядок денний переговорів має бути інакшим. Не про якусь там денацифікацію, як заявив вчора Лавров, не про якісь там визнання Україною приналежності Криму чи ДНРів, ЛНРів, да? А про умови капітуляції Російської Федерації, про створення міжнародного трибуналу по Росії, який має притягнути до кримінальної відповідальності Путіна, Лаврова і всю їхню свору терористів, бандитів. І, звичайно, що про розмір якраз репарації і контрибуції. От що я мав на увазі, написавши це в своєму, в своїй колонці, розмістивши в тому числі на Фейсбуці. Пане Вадиме, є повідомлення, отже, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, перемовини розпочалися. Отже, розпочався другий раунд російсько-українських перемовин, і дійсно, коли вчора його чекали, говорили багато спікерів, зокрема і в нашому ефірі, що відтепер ультиматуми може ставити і буде ставити Україна, і умови будемо ставити ми. І дійсно ні про яку денацифікацію не може йти мови. Не може йти мови і про якийсь там нейтральний статус. Ви знаєте, те, що говорять наші спікери, це все добре. Але проблема то в тому, що росіяни все ще живуть в ілюзіях. Вони все ще думають, що вони велика, військова, потужна країна, яка от зараз проведе мобілізацію, веде завтра воєнний стан. І все-таки вони переможуть Україну під час цієї, от як вони називають, спеціальної операції. Ще рано думати про те, що час ультиматумів настав. Треба вести з ними переговори виключно про гуманітарні речі, про перемир'я для того, щоб забрати полонених, і ранених чи віддати їм, да, і якщо там
десь на їхній території наші, не на їхній, а на території, яка тимчасово ними окупована, наші громадяни страждають, їх забрати, довести якісь гуманітарні вантажі, але виключно України і міжнародної спільноти, ніякої не Росії, про ніякі гуманітарні конвої не може бути мова. І все. А перемовини будуть потім, коли буде перемога, коли їм уже ніяк буде чинити супротив українським збройним силам, українській територіальній обороні і багаточисельним партизанським добровольчим загонам і таке інше. Але мені здається, щоб перелом у війні відбувся, необхідно добитися закриття неба над Україною. І українській дипломатії тут ще доведеться дуже серйозно попрацювати і з американцями, і з іншими нашими партнерами по НАТО. Поки НАТО не закриє небо, нам буде доволі складно протистояти російській армаді. Але я впевнений, що цей період часу вже наближається. Вже багато хто в цивілізованому світі розуміє, що росіяни фактично є військовими злочинцями. Вони скільки вже накоїли біди в Україні, скільки зробили таких дій, які можуть кваліфікуватися як воєнні злочини, що з ними ніхто по великому рахунку справ мати вже не хоче. Причому ні в яких сферах. І той факт, що 38 країн звернулись до Міжнародного кримінального суду з проханням пришвидшити розгляд справи про воєнні злочини, скоєні Росії проти України в Україні, говорить сам за себе. Вадиме, дуже вам вдячні за вашу думку. Будь ласка, бережіть себе. Це був Вадим Трюхан, дипломат, юрист-міжнародник. А зараз важлива інформація. Отже, Акерман, повітряна тривога, знову літаки. Повторюю, повітряна тривога, місто Білгород-Дністровський. Далі на зв'язку з нами народна депутатка України, і це Соломія Бобровська. Вітаю, пані Соломіє. Доброго дня, Одеса, вітання. Так, доброго дня, і одразу скажу, що є від Ірини Венедіктової інформація, і вона прозвітувала про досягнення на фронті. Я трохи буду цитувати. Генпрокурори Литви і Польщі вже розпочали власні кримінальні провадження щодо вторгнення Росії до нашої держави. Також сьогодні поговорила з генпрокурором Англії та Уельсу Суелою Браверман та генпрокурором Італії. Подякувала за підтримку України і ще про підозрюваних високопосадовців РФ. Їх 13, а будуть тисячі. Так, давайте коментувати. Дійсно, увесь цивілізований світ розуміє, що Україна – суверенна незалежна держава, а Росія вторглася нахабно на нашу територію і триває 8-й день війни, минув тиждень повномасштабного вторгнення РФ. По-перше, можу говорити, так? Так, будь ласка. По-перше, я би хотіла ще сказати іншу інформацію. У нас буквально було сьогодні засідання Верховної Ради. Угу. Депутати збиралися на засідання і провели чималу роботу. Близько 13 законопроєктів, які були сьогодні прийняті. Фактично майже близько 300 голосів, де йде мова про підвищення відповідальності кримінальної за мародерство, про повну загальну мобілізацію, про звернення до ООН і наших всіх партнерів, так і також міжнародних асамблей щодо забезпечення гуманітарних коридорів і збереження життя і здоров'я цивільних громадян, а також звернення щодо закриття неба над Україною, про спрощення роботи суддівської системи в період війни. І в загалом такий доволі був насичений порядок денний, але хочу запевнити всіх наших слухачів, що Верховна Рада на місці, вона працює, всі в доступності до Ради приїхати, проголосувати, це дуже важливо, і кожен працює на своєму фронті. Я рада, що Венедіктова передала таку інформацію, я вважаю, що їх дано має бути не 13, а як мінімум справді тисячі, і на цьому часу немає як гаяти, тому що з 2014 року вже мав бути давно складений попередній список, хто повинен підпадати під закони України.
Так, і цих дійсно людей, які вчиняють злочин на території нашої суверенної держави, росіян багато, і розуміємо, що б'ють по мирних кварталах. Ось остання інформація щодо Запоріжжя. У Запорізькій області обстріляли лікарню, троє людей загинули, четверо отримали важкі поранення. Тобто Запорізька область, троє людей загинуло. До цього дивилися відео з Чернігова, ракетний удар, гинуть 9 мирних українців. Йде вже, я думаю, не перший десяток тих людей, які, ну, просто мирне населення, яке гине, і гине від рук російських окупантів. Ви абсолютно праві, ми маємо тепер проблему з гуманітарними коридорами і ситуацією, коли Червоний Хрест фактично не може зайти на територію того чи іншого міста і забезпечити елементарними речами цивільне населення. Ми бачимо, яка ситуація сьогодні в Херсоні, і яка ситуація може відбутися в Маріуполі, яка фактично на сьогодні оточена. Але хочу сказати, що буквально зараз паралельно дивлюся, будемо очікувати брифінг нашої переговорної групи. Зустріч закінчилася, і важливо зрозуміти, чи вона закінчилася, які чи компроміси, чи точки спільні були знайдені на цих переговорах. Так, щодо перемовин, покажіть, будь ласка, є фото, знаємо, є офіційний телеграм-канал радника президента Михайло Подоляк. Я процитую: «Начинаем разговаривать с российскими представителями. Ключевое в начальной повестке. Первое – немедленное прекращение огня. Второе – перемирие. Третье – гуманитарные коридоры для вывоза мирных жителей из разрушенных или постоянно обстреливаемых сел и городов». Отже, перемовини розпочалися, так. Та вони вже закінчились, наскільки я розумію, вже були потиснуті руки, так розумієш, що я бачила відео, це... А, лише почалися, покажіть мені, колеги, лише почалися. Переговори вже почалися, будемо очікувати результатів. Але я би хотіла звернутися до наших українських громадян, що не варто сприймати це як можливість знаходження компромісу, бо ті умови, які ставлять для нас Російська Федерація, а це... визнання Криму частиною Російської Федерації і закриття фактично цього трека, визнання окремих районів Донецько-Луганської області так званими незалежними республіками, а також часткова денацифікація, а саме впровадження декількох мов на тих чи інших територіях, наших областях, території України, і роззброєння і демілітаризація Збройних сил України, і, в принципі, ну, власним кроком суїциду без спроби на боротьбу. Мені здається, що сьогодні восьмий день війни, українці шалено чинять опір і фактично ставлять в приклад багатьом націям світу, які щодня пишуть нам і кажуть, що де звідки у вас така хоробрість, ми чекали, що ви застеся за 2-3 дні, і в Києві президент складає повноваження, а уряд відійде з Верховної Ради від своїх обов'язків. Так не сталося. І мені приємно, що сьогодні з українцями беруть приклад всі. Пані Соломії, я вам вдячна за те, що знайшли час і включилися. Так, будь ласка, бережіть себе. Це була народна депутатка України Соломія Бобровська, а я додам інформацію від... з Енергодару. Отже, Дмитро Орлов, енергодарський міський голова. Ворог на великій колоні військової техніки обстріляв блокпост та приміняє зброю проти мирного населення. Лишайтеся вдома. Ось така інформація, і до цього знаємо, що і в Запоріжжі, у Запорізькій області троє мирних громадян України загинули і загинули від рук російських загарбників. Далі з нами на прямому зв'язку Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Пане Єгоре, добрий день. Добрий день. Отже, звертаючись до вашого допису, жодної пощади для внутрішнього ворога не буде. Випалимо каленим залізом всю наволоч з української землі. Щойно на закритому засіданні Верховної Ради прийняли цілий пакет ядерних законів за основу та в цілому. Дуже важливо почути від вас роз'яснення, закони про колабораціонізм, про націоналізацію російських активів в Україні, про посилення покарання за мародерство. Будь ласка, пане Єгоре, роз'яснюйте.
Так, пане Ігоре, ми не чуємо вас, бачимо, але не чуємо. Зараз ми перетелефонуємо. Я поки нагадаю, що говоримо про результати засідання Верховної Ради і закони прийняті про націоналізацію російських активів в Україні, про колабораціонізм, про посилення покарання за мародерство, за виправдання дій агресора і антиукраїнську пропаганду і багато іншого. І дійсно хочеться почути деталі від Єгора Чернєва, голови, заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. І вже з нами на зв'язку, поновили ми зв'язок з паном Єгором. Добрий день ще раз, будь ласка. Вітаю. Вам слово. Так. Да, сьогодні дійсно було прийнято ряд законопроєктів, законів, верніше. Один з них – це про колаборантів, колабораційну діяльність, який, в принципі, був внесений майже рік тому, але, бачите, уж сьогодні все ж таки став законом. Що він означає? Він вносить зміни, по-перше, до Кримінального кодексу України, з'являється нова, не стаття, але примітка до статті 111 про державну зраду, яка говорить про те, що визначається колабораційною діяльністю. Це може бути там 8 різних пунктів, це може бути, зокрема, і розповсюдження інформації щодо невизнання окупації Російською Федерацією окупованих територій і розпалення ворожнечі якраз таки. І закінчуючи тим, хто взяв до рук зброю і в незаконних цих збройних формуваннях воював проти українського народу. Разом з тим, там є ще декілька статей, декілька пунктів цієї статті, зокрема, ті, хто допомагав окупанту в адміністративно-господарських позиціях, наприклад, брав участь чи зараз перебуває на посадах так званих республік ДНР, ЛНР, у їх так званих органах виконавчої влади, у судових органах, у правоохоронних органах. Тобто всі ці люди, які сьогодні допомагають агресору, вони мають понести покарання. Покарання дуже різне від просто заборони заняття певних посад, зокрема, це внесення змін до Виборчого кодексу. Не можуть бути такі люди, не можуть такі люди представляти в міських радах, селищних радах, ну, тобто вони позбавляються можливості на певний час обіймати виборчі посади, а вони не будуть, не мають мати можливості працювати в Збройних силах, отримання доступу до державної таємниці. Ну, тобто тут таке ураження в правах, по-перше, це такий, мабуть, що найменше покарання, а найбільше покарання там від 15 до пожиттєвого, це якщо все ж таки взяв до рук зброю і була доведена провина, що він все ж таки не просто чергував, а що понесли тяжкі наслідки та загибель людей. Ось в двох словах про що цей законопроект. Ну, поки що законопроект буде підписаний, я думаю, що найближчі години президентом стане законом. Також було прийнято закон про націоналізацію активів юридичних осіб на території Російської Федерації, на території України. І також було посилено відповідальність за мародерство під час воєнного часу. Там була ще низка проєктів, але вони стосувалися більше там організаційних питань щодо подання податкової звітності, спрощення під час воєнного часу. Тобто ми маємо також спростити людям життя, тому що розуміємо, що зараз відбувається. Відбувається війна в Україні. Пане Ігоре, і до вас запитання щодо ситуації у столиці наразі. Чи спокійно? Скажіть, будь ласка. Ну, якщо можна назвати спокійним ситуацію, коли кожні 2-3 години виє сирена, плюс-мінус спокійно, тобто є
подеколи є обстріли з ракетами та, я так розумію, артилерією окупантів. Але плюс-мінус, ну, тобто вона, столиця абсолютно контролюється українськими військами, збройними силами та українською владою, але на поступах до столиці дуже багато військової техніки окупанта Російської Федерації. Вона там з кожним днем з одного боку збільшується, з іншого боку, дякуючи ЗСУ, зменшується, горить дуже, дуже гарно, здаються в полон також дуже багато російських солдат. Ну, ось така зараз ситуація. Пане Ігоре, я вам дуже вдячна за те, що знайшли час, включилися. Будь ласка, бережіть себе, свою родину, своє місто, столицю нашої держави. Це був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Почули від нього роз'яснення щодо новоприйнятих законів. Далі дивимося пряму мову міністра оборони Олексія Резнікова. А я з вами на сьогодні прощаюся. Побачимося вже завтра. Бережіть себе. Шановні українці, раніше я навіть не замислювався, скільки годин у тижні. Виявилось, 168. 168 годин. Вже цілий тиждень Україна дає відсіч російським окупантам. Ніхто, усвідомте це, ніхто ні в Росії, ні на Заході не вірив, що ми протримуємося тиждень. Ніхто. Єдині, хто вірив, це ми з вами. Дві третини українців до 24 лютого були впевнені, що у випадку повномасштабного вторгнення Росії ми вистоїмо. Сьогодні таких майже 90%. Це результат героїзму наших захисників і захисниць. Це результат професійних дій нашого командування. Це самовідданість кожного з вас. Наші медики, рятувальники, комунальники, залізничники, журналісти, фінансисти тримають свій фронт. Країна не зупинилась і бореться. Хочу особливо визначити голів військово-цивільних адміністрацій та мерів, які сьогодні на передовій Чернігів, Суми, Конотоп, Харків, Маріуполь, Херсон, Миколаїв. Це форпости Європи. Наша армія вже знищила тисячі окупантів і стільки ворожої техніки, що можна було б озброїти армії кількох країн. Можливості наших Збройних сил зростають, надходить допомога. На багатьох ділянках блискуче себе проявили бійці тероборони. Наші повітряні аси вже стали легендами. Десантники, піхота, артилерія – усі доводять, що українці – найкращі. Вчора я закликав громадян до тотального спротиву. Треба знищити комунікації ворога, ці метастази, які він намагається протягнути по нашій землі. Російські окупанти злякалися ганебної поразки і почали вчиняти злочини проти людяності. Вони обстрілюють лікарні, вбивають жінок та дітей. Це вже не армія, це звичайні боягузи і терористи. Попереду ще багато випробувань. Буде кров, сльози, біль. Але зараз, як ніколи, у нас є всі підстави бути впевненими у собі і у тих, хто поряд. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас в прямому ефірі 7-го телеканалу. Продовжую свою роботу наживо. 7-й телеканал і лайв-студія. Мене звуть Наталія Костенко. Впродовж найближчих 3 годин разом із вами дізнаватимемося найоперативнішу і найперевіренішу інформацію. І пропоную почати з тих подій, головних подій, які сьогодні, на жаль, відбуваються і в нашій області. Як передавало головне управління ДНСС України в Одеській області, велика армія «Руського міра» здійснила ракетний обстріл в курортному селищі Затока Одеської області. Усі живі та неушкоджені. Незрозуміло, що було їх ціллю. Хіба що табір ромів, яких вони тепер вже бояться, але і ті з'їхали на нове місце задовго до атаки. Жарти жартами, але ці нікчеми заплатять за усе зло, яке спричинили нашій країні. І ми зараз бачимо на екрані світлини, які ілюструють цю моторошну подію, що вже сталося у нашій Одеській області. І зараз маємо змогу поговорити про цю подію і, зокрема, про інші головні події в місті і в області з Русланом Форостяком, експертом з питань безпеки. Пане Руслане, вітаємо вас. Вітаю вас, 7-й канал, вітаю одесити, вітаю українців. Дякуємо, що ви знову з нами на прямому зв'язку у будь-якій ситуації і щодня. То давайте розпочнімо з тієї новини, про яку я зараз сказала. Потрапляння ракети у Затоці. Скажіть, будь ласка, у що дійсно міг цілитися ворог?
Ну, по-перше, за моїми даними, там був нанесений не ракетний удар, а удар бомбою з застосуванням штурмової авіації. При тому, за моїми також попередніми даними, один із літаків ворожих був збитий. Зараз розгортаються сили для пошуку пілота, який, за деякими даними свідків, катапультувався. Тобто, я хочу звернутися до громадян, що проживають в селищі Затока, щоб, ну, по-перше, сприяли цим пошукам і проявляли обачність, були дуже пильні, тому що ворог може бути агресивний і озброєний. Ну, і закликати допомогти нашим представникам Національної поліції та територіальної оборони, Збройних сил України, у Національній гвардії підрозділу у пошуку цього пілота. Це перший момент. Другий момент, завдано було бомбового удару, не точне бомбометання, на мою думку, тому що об'єкт, в який потрапила бомба, він не має ніякої стратегічної цінності. Це, скоріш за все, чи помилка, а чи пілот скинув бомби, намагаючись маневрувати вийти з зони ураження наших засобів протиповітряної оборони. Що хочу ще сказати? Дуже багато запитань від одеситів, які дивляться тривожні новини, відчувають бажання допомогти, десь кудись долучитись, вдома їм сидіти, ну, вони не можуть, вони хочуть якимось чином ну, допомогти обороні міста і так далі. Розгорнуто деякі волонтерські центри, я адреси не говорю, але вони знаходяться на вулиці Мала Арнаутська, знаходяться на Канатниці, відомий кожному одеситу, це волонтерський центр, на вулиці Жуковського, а також зараз застряння сил територіальної оборони, відкриті також, ну, у вигляді такого пабліку, центр на Олександрівському проспекті біля книжки. Ви там зможете, там досить багато є ідей, там і молодь є, і так далі. Кожен може знайти собі якусь справу і долучитися до оборони міста. І передавати інформацію про місце знаходження цих центрів та їх діяльність усно, по телефону, але не публічно, для того, щоб не вказувати ворогу, куди прямувати його наступні ракети. Це ж зрозуміло. Що ще хочу сказати? Ви бачите, що наступ російських загарбницьких військ трохи захлебнувся, вони зупинились. Використовують цей час затишя для того, щоб перегрупувати свої сили, отримати постачання, тому що дуже сильно в них порушена логістика з поставкою боєприпасів та палива. Ударні групи, що прямують нашою країною, рвуться до наших міст, вони відірвалися від тилового забезпечення, тому треба зупинитися, почекати. Цей час наші збройні сили використовують для того, щоб порушити ці поставки пального, а ті групи, що вирвались вперед, ізолювати і, скажімо так, знищити або захопити в полон. Це зараз відбувається, і ми перейшли від пасивних дій до активних. На деяких напрямках, за моєю інформацією та за інформацією Генерального штабу, що публічно висвітлюється, на деяких напрямках ми прийшли навіть до контратаки, звільняємо одне з іншим українські міста та райони. Що ще хочу сказати? Сказати хочу, що також цей час затишя використовується дуже потужно для того, щоб доставити гуманітарні грузи та грузи військового спорядження, які надходять нам з країн Європи, це і грузи військового призначення, це і боєприпаси, протиракетні системи і, ну, вибачте, протитанкові системи, системи протиповітряної оборони переносні. І дуже нам країни Європи, як ви бачите, допомагають. І зараз цей час також використовується, щоб ці конвої, логістика дуже складна, доставити з країн Європи до тих міст, до тих регіонів, де точаться запеклі бої. І де конче потрібне це спорядження. Хочу подякувати всім, хто допомагає, всім українцям, які голіруч в районах, де вже вони є окуповані російськими військами, йдуть на окупантів, проявляють силу духу, волі і байдуже, на якій мові вони розмовляють. В місті Конотоп, в місті Мелітополь, на російській мові, звичайні мешканці, жінки, чоловіки, люди старшого віку з українськими прапорами прогнали озброєних до зубів, екіпірованих російських загарбників. Я пишаюсь, що є серед нас такі українці всі, а ми всі такі. Пишаюсь, що я українець.
Навзаєм, дійсно, зараз всі пишаються цим званням українець, захисник своєї землі. Пане Руслане, дивіться, з самого ранку мали повідомлення, що начебто йдуть у напрямку до Одеси 4 військових російських корабля, і що Одеса вже готова їх достойно зустрічати. Також мали заяви від перших осіб країни про те, що дійсно оця доба, вона буде дуже непростою для нашого регіону. Можливо, ці дві тези, вони пов'язані. Прокоментуйте, будь ласка. Так, є велика вірогідність спроб висадки десантів, скажімо так, в Одеській області. Яке місце саме буде використовуватися для десанту, поки не зрозуміло. Кораблями пильно стежать. Нам допомагають Сполучені Штати, надають розвідувальну інформацію. Це 4 великих десантних корабля в супроводі військових кораблів прикриття. Зібрана ціла група кораблів бойових, і вони маневрують. Поки не зрозуміло, є розуміння у нас, скажімо, в штабі територіальної оборони, небезпечних напрямків, там підготовлено узбережжя і акваторія, за попередніми даними, там все заміновано, тому зрозуміло, що вороги шукають можливості та рельєф, де дозволяє рельєф, і де така висока мінна небезпека, і де є можливість захопити плацдарм, шукають ці можливості, маневрують. Але перед тим, як кораблі підійдуть до берега з десантом, зрозуміло, що буде висаджений повітряний десант з вертольотів для того, щоб створити плацдарм. На непідготовлений берег зазвичай висадки не відбуваються. Але, бачите, як люди повідомляють, будь-які маневри їхні не є несподіванкою. Тому я думаю, що буде на мене достойна відсіч. У нас є наявні сили, і Збройні сили України. Тут є відповідні підрозділи, які знають про цю небезпеку і розгорнулися, і готові дати достойну відсіч, скинути цих всіх загарбників в море. Ну і на цю годину яку ситуацію маємо в місті? Ну, місто живе своїм життям, незвичним життям, але я хочу закликати людей жити цим життям, тому що мирне життя, коли люди, коли працюють магазини, працюють аптеки, коли розраховуються картками замість готівки, коли щось рухається, щось живе, це є той фундамент, на якому діяльність міста стоїть, і, власне, військові почувають за собою цей фундамент, є на чому стояти, є що захищати. Зрозуміло, що якщо будуть лунати тривога і так далі, зрозуміло, що цивільному населенню краще знайти притулок в укриттях. Вже багато про це говорилося, застосувати будь-які заходи безпеки особистої, не стояти біля вікон, не дивитися у вікно, що там відбувається. Краще стояти десь в коридорі, де є дві стіни, одна глуха, щоб вона гасила осколки, які можуть бути, не дай Бог. Але враховуючи галини високоточне російське оружие, як ви нам розказували, ми бачимо наслідки його застосування у Харкові, у Києві, в інших містах України, в Гуєві сьогодні, дуже багато міст, не буду всі говорити, почати час, ми всі прекрасно все це розуміємо і бачимо. Тому, друзі, не лякаємося, не панікуємо, згуртувалися, бережіть себе, своїх близьких, і перемога буде за нами. Неодмінна перемога буде за нами, бо за нами правда, за нами наша земля, за нами наші міста. Руслан Форостяк, експерт з питань безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Зараз чекаємо вімкнення на наступного спікера. Можливо, в нас буде можливість з'єднатися з Енергодаром, адже саме зараз звідти йдуть тривожні новини. Дмитро Орлов, енергодарський міський голова, повідомив: ворог на великій колоні військової техніки обстріляв блокпост та приміняє
немає зброю проти мирного населення. Лишайтеся вдома. Якщо буде змога дізнатися ситуацію в Енергодарі, ми це зробимо найближчими хвилинами. Ну, а поки що маємо змогу дізнатися, що відбувається у Херсоні. З нами на прямому зв'язку Євгенія Вірлич, журналістка міста Херсон. Пані Євгенія, вітаємо. Доброго вечора. Ой, доброго вечора і вам. Тож скажіть, наскільки добрий він в вашому місті? Ну, поки ми сховались, все добре, я сподіваюся. Принаймні, сьогодні не чутно вибухів та обстрілів, сподіваюся, це добрий знак. Знаю, що вранці миколаївці знищили росіян в районі аеропорту. Але у нас доволі тривожні такі є ознаки. Росіяни мінують в місті. Вони розставляють розтяжки по всьому місту. Зокрема, побачили біля будівлі Суспільного, в яку, до речі, увійшли росіяни. Суспільне продовжує працювати віддалено. І в магазинах бачили, тобто нам розповідали власники крамниць, що у них були міни в магазинах. Є така інформація ще й до того, що на території ГУНП і СБУ проникли загарбники, і також є ймовірність, що там відбувається мінування будівель, і закликали мешканців намагатися оминати ці будівлі зараз офіційні в місті. Чи підтверджено цю інформацію? Так, нам про таке говорила поліція, повідомляла офіційно, бо ми тримались подалі від будівель ГУНП і СБУ, вони знаходяться поруч. Все це відбувається в центрі міста здебільшого. Тому так, є така ймовірність вибухів. Будівля СБУ днями горіла, руські вистрілили з танку в неї, тобто там була пожежа, а після цього поліція попросила містян триматись подалі. Євгенія, дуже хотілося б запитати, який настрій у містян. Розумію, що ситуація надскладна, але все ж таки, як тримаються мешканці Херсона? Чи вони продовжують об'єднуватися, допомагати один одному, навіть у тій ситуації, в якій зараз опинилося ваше місто? Так, люди об'єднуються і розуміють, що призвело до такого становища. Люди не люблять росіян більше, здається. Люди переходять на українську, навіть ті, хто не хотів переходити. Тобто така самосвідомість доволі велика. Люди об'єднуються в допомозі один одному. У нас купа волонтерів об'єднуються, навіть ті, хто в мирному житті не дуже дружили. І головне, що росіян тут ніхто не чекає. Це, мабуть, головне. Ми на кожному кроці підкреслюємо, що ми Україна. І у нас дуже багато людей прагнуть захищати своє місто. Тому, в принципі, обстановка така не дуже весела, гнітюща, іноді це паніка, але, в принципі, мешканці об'єднуються. Це головне. Дійсно, головне зараз триматися один за одного, допомагати один одного і якомога краще триматися за свої міста, адже ми розуміємо, що ми на своїй землі. Дуже дякую вам за вімкнення. Євгенія Вірлич, журналістка міста Херсон, була з нами на прямому зв'язку. І зараз, дійсно, як і обіцяли, будемо дізнаватися інформацію, що відбувається в Енергодарі. Трішки інформації більше надійшло і на цю хвилину. Колона броньованої військової техніки зайшла в Енергодар, повідомив мер міста. Важка техніка російських військових зайшла в Енергодар Запорізької області та відкрила стрілянину по мирному населенню. Про це у телеграмі повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов, передає «Укрінформ». Далі цитата. «Близько 100 одиниць ворожої броньованої техніки зайшли в Енергодар. Їм чинить спротив мирне населення. Був відкритий вогонь проти мирного населення», підкреслив мер.
Він також звернувся до мешканців міста з проханням негайно залишити вулиці, відійти від вікон та не користуватися ліфтами. Як повідомлялося, кілька днів поспіль 22 тисячі людей створювали живий щит на бороні свого міста, не даючи ворогу пройти через блокпости. І зараз з нами на прямому зв'язку Анна Скороспєлова, журналістка міста «Енергодар». Анно, вітаємо вас. Вітаю. Ну, майже всю інформацію надана зараз. Так, у прямому ефірі, будь ласка, якщо маєте деталі, ми дуже раді будемо їх почути. Ну, деталі такі, що місто почали обстрілювати, вже є загоряння в житлових будинках. Перші снаряди потрапили в вікна. Значить, справді ворожа техніка в місті, кружляє вулицями. Ну, що ще? Просто сталося те, що 4 дні поспіль вони наближалися, ворожа техніка, впритул до міста. Тривали переговори, запевняли, що атомну станцію бомбити не будуть, що місто чіпати не будуть, тільки зайдуть. Дозвольте пройти, будемо так казати. І їх запевнили, що це не краще місце для того, щоб тут взагалі гостювати, проходити повз, бо це ядерний об'єкт, це досить страшні речі можуть статись. І, на жаль, 4 дні перемовин не дали ефекту. Коли ми знали, що підійде броньована техніка, всі містяни вийшли на вулиці і стали живим щитом, це справді так. Але сьогодні це був несподіваний абсолютно. Тобто люди не встигли зібратися, ті, хто були на блокпосту, відразу був відкритий вогонь. Спершу міський голова оголосив, що підходьте, будемо ставати, як вчора. Коли перші люди, це буквально 10 хвилин, для того, щоб потрапити на в'їзд до міста, потрібен час з Енергодара. І вже за 10 хвилин стало зрозуміло, що там вже почалися активні обстріли. І там насправді в місті, я не знаю, як можуть чинити опір, тому що зброї в місті нема. І хто може чинити їм там спротив, теж не зрозуміло. Там 20, може, людей. Алло? Так, чуємо вас. Невтішні новини. Аню, скажіть, будь ласка, дійсно всі зараз навіть в самих критичних ситуаціях сподіваються на краще. На що сподіваєтесь зараз ви і мешканці вашого міста? На що ми сподіваємось? Так. Ми сподіваємось, що прилетить Байрактар. Але він щось не прилітає. Коли техніка стояла 4 дні на під'їзді до міста, ця колона, я ж кажу, вона подорожує з одного села в інше село. Вони їжу купують за картки, вони ходять по домах. Це все в найближчих селах. До Енергодара вони хотіли потрапити. Ми не знаємо, яким чином, вмовляннями, що ми трішечки постоїмо тут і підемо. Нам розповідали багато казок, але терпець у них увірвався. І ми це пов'язуємо з переговорами, тому що обстріли посилювались насправді під час перших переговорів. І, нешанованому пану Путіну потрібно щось пред'явити. Він має хоч якийсь козир на перемовинах, і цим козирем, на жаль, може стати Запорізька АЕС. Ось така справа. Тобто є припущення, що саме Запорізька АЕС може бути таким маневром, аби маніпулювати зараз, просто зараз на перемовинах і казати, що якщо не підете на наші умови, то...
Так, то ядерна катастрофа і Чорнобиль другий, ну це більше, ніж Чорнобиль. Станція ж потужна, найпотужніша в Європі. Ми не можемо порівнювати рівень потужності той, що був в Чорнобилі, з тим, що є зараз. Тут Схояд, сховище відпрацьованого ядерного палива, який 20 років накопичувався, він на території станції. Це ще не реактор, але це відпрацьоване ядерне паливо. Ну, я не знаю, що ще можна додати. Воно зберігається в бетонних контейнерах. Якщо чи можна пошкодити бетонний контейнер, дуже легко можна пошкодити. А там паливо відпрацьоване. Такі справи. Зрозуміли, справи дуже важкі, дуже моторошна ситуація склалася в Енергодарі. Аню, ну мені залишається побажати, аби все ж таки прийшли визволяти місто і обережно й тихо звільнили його від російських загарбників, аби люди, дуже, дуже відверто кажу, відважні люди все ж таки почували себе у небезпеці і продовжували боронити свою територію і знати, що вони хазяїва на своїй землі. Дуже дякую вам за ввімкнення. Бажаю по можливості доброго вечора і спокійної ночі. Анна Скороспєлова, журналістка з Енергодалера, розповідала нам про надскладну ситуацію, яка наразі склалася в місті, також про захоплення атомної станції, яка розташована у цьому місці, і навіть про те, що зараз саме цей об'єкт може бути таким важелем і тиском з боку Російської Федерації на перемовинах, які, нагадаю, просто зараз відбуваються під цей час, у ці хвилини. Про них ми детальніше також будемо говорити. Мені підказують, що є на прямому зв'язку з нами Тарас Чорновіл. Так, ми спілкуємося. Так. Пане Тарасе, вітаємо вас. Доброго дня. Ну, добрим зараз будь-який день важко називати. Дай Боже, щоб навіть і не мирного, а ну, просто дня, який ми проживемо, і щоб всі ми лишилися живими до кінця цього дня і далі до перемоги. Сподіваюсь, так і буде. Мені здається, що все ж таки до планів ворога не входить знищення території, знищення українського народу, бо це, мені здається, вже не підлягає ніякій логіці. Давайте поговоримо про це, зокрема. От буквально перед вами вимкалася наша колега Анна Скороспєлова, журналістка з Енергодару. На жаль, зараз місто знаходиться під контролем окупантів. Зокрема, дуже небезпечний момент, що саме там знаходиться і атомна станція. І Аня висказала таке припущення, що, можливо, навіть контрольований цей об'єкт зараз може бути певним важелем у перемовинах, які відбуваються сьогодні між дипломатами, так би мовити, Російської Федерації і українською делегацією. Як вважаєте, чи дійсно це може бути так і чого взагалі нам очікувати від перемовин, які тривають саме у ці хвилини? Я не впевнений, чи вони аж так далеко закопуються, щоб всі ці речі враховувати. Вони зараз грають по іншій сфері. Так, як вони вже не в одній війні грали, робили роль в чеченській, як вони діяли в Сирії. Вони вважають, що масові обстріли мирних районів можуть деморалізувати населення і викликати капітулянські настрої, в тому числі у владі. В деяких країнах їм це ну, частково вдавалося. Мені здається, в Україні вони мали би вже зрозуміти, що це викликає виключно ненависть. Що стосується прямого шантажу ядерними об'єктами, ну, давайте не забуватися, вони зараз контролюють зупинену, але неймовірно небезпечну Чорнобильську АЕС. До речі, там, піднявши важкою технікою верхній шар ґрунту, вони самі дістають просто колосальні дози опромінення. Там нікуди радіація не ділася. Я не думаю, що мова йде про пряму загрозу атомній електростанції. Мені здається, тут, на відміну від Путіна, в якого абсолютно не працює нічого вже в голові, ніхто не хоче бути ядерним смертником. Тому я думаю, що в даному випадку вони будуть це використовувати для шантажу, але чи це дійде до самих переговорів, мені сказати важко. У нас, на жаль, є просто яка проблема. Українська армія неймовірно успішно лупить ворога. Але ми маємо пам'ятати, що при всіх наших можливостях високоточної зброї в Україну зайшло, вже зайшло на даний момент і перебунув, власне,
власне, зайшли з перших ж моментів, перших днів, від 120 до 150 тисяч їхніх військових з неймовірною кількістю техніки. І ті їхні колони, які постійно рухаються по Україні, вони неймовірно сильно відволікають увагу. Особливо ті, які зараз рухалися по півдні, ми ж не можемо їх теж пропускати, і тому оцей розрив між північю, де треба їх знищувати, між півднем, де ми не маємо права допустити, щоб вони вийшли в бік Одеси. І от цей момент, просто колосальний перенавантаження на високоточну зброю, яку навіть просто фізично встигнути перекинути і вдарити по цих всіх колонах трудно, вони використовують для того, щоб зробити певні прориви. Але що дуже важливо, що коли нам малюють дуже часто карти, на яких великі території заштриховані, як вже окуповані, насправді по більшості з тих територій вони контролюють тільки дороги, з яких вони не можуть через період пору року з'їхати. І тому там вони просто доходить час до кожної наступної колони, і її там відповідно знищують. Я надіюся, що так само буде і на півдні України. Ну, на превеликий жаль, поки що просто фізично не вдалося встигнути це зробити по енергодару. А наскільки я розумію, там по енергодару у них достатньо слабка ситуація, їх там є недостатньо багато. Це не є та військова потуга, яка могла би утримувати це місце і реально шантажувати при ядерній електростанції. Там і місцеве населення утримує, там і Нацгвардія утримує. Тому насправді мені здається, що більшість присутніх там рашистських військових сьогодні думають тільки про одне, як там їм вижити і як, можливо, самих себе прикрити електростанцію, щоб їх не бомбили. Щодо енергодару, дякую за коментар. Зрозуміло, дивіться, зауважуєте ви, що від 120 до 150 тисяч військових зайшли в Україну. Безліч техніки, ми бачимо, що намагаються і дійсно це роблять наші військові, знищують техніку, знищують гвинтокрили, літаки. Так, сьогодні от мали ми повідомлення від СБУ про те, що наступальний характер російських окупантів сповільнився. Російські військові дедалі частіше здаються в полон. Також мали добру новину про те, що по певних напрямках, зокрема, це Горлівка, так, навіть українські війська йдуть вперед і відсувають ворога з української землі. Також буквально два дні тому ми бачили інформацію, що такий масований, але затягнувшися удар по Україні, він виснажує ворога. І також було повідомлення, що буквально на позавчора він використав 2/3 ракетного запасу, який має взагалі. Скажіть, будь ласка, чи дійсно маємо в найближчі декілька діб сподівання на те, що послабиться цей напір і дійсно, що трішки зможуть почути себе у більш-менш небезпеці такі міста, як Харків, як Маріуполь, як Київ? Ну, давайте так. Коли ми говоримо по напрямках, на харківському напрямку їм не вдалося війти в місто. Вони спробували, отримали все, що потрібно, вони відійшли. Зараз було там основне завдання, яке виконали, відтіснити їх по дальності по Стрільградами. І це основне було для того, щоб мінімалізувати втрати загибель мирного населення. Це воєнні злочини, злочини проти людяності, за які вже починається процес в Гаазькому трибуналу. По півночі повністю провалено, а туди кинули неймовірні сили, провалено наступальну операцію. Наш генштаб уже заявляє, що Україна переходить в контрнаступ. Я б сказав так, ми завершили етап ефективної оборони. Зараз той бій, який от зараз ще в ті години триває між Бучею і Ворзелем, він має остаточно зламати ситуацію там. А далі по півночі у нас там вже є кілька проривів, коли знищений бойовий штаб в селі Дитятки в Чорнобильській зоні, коли зараз починаються певні елементи наступу нашого на Іванків, які є їхньою основною логістичною базою. Якщо вдасться прорватися в цьому місці, ми можемо говорити, що по півночі відбудеться остаточне відкидування, і це вже буде контрудар, і причому дуже сильний. Деморалізація там дійсно дуже сильна. Гірша ситуація трохи в цьому плані на півдні, тому що вони тут зуміли з Криму окупованого створити для себе логістику. І тому вони поки що тут можуть ще якимось чином утриматися. Постачається пальне, постачається
провізія, а на півночі цілі колони, цілі підрозділи лишилися абсолютно без харчування, без нічого. І там багато хто реально вже шукає способу просто спокійно, безкарно здатися. Тому насправді у нас зараз є більше остраху, чи щоб не відбулися обстріли, щоб не відбулися удари по Одесі, тому що насправді оті десанти все, вони будуть відбиті, і всі прекрасно розуміють. В Одесу ми бачили всі, як Одеса тримається, як Одеса готується. В Одесу вони зайти не зможуть. Але щоб вони не створили проблем, подібних до Харкова. Я думаю, що тут підготовка йде достатньо сильна. По сходу, там у нас 8 років велась війна. 8 років наші військові були там дуже добре наготовані. Там створена перша, друга, третя лінія оборони. І тому там шанси в них на прорив виявилися найменшими. Єдине, що вони зуміли зробити прорив двома вузькими лініями, по яких їх зараз будуть відрізати. І я думаю, що там це все скоро закінчиться. Поки що важка ситуація по північному сходу. Ну, ще раз кажу, це обстріли Харкова. Це дуже близько до російського кордону. У них там налагоджена логістика. Тобто вони там можуть постачати провізію, припаси і тому подібне. І тому важливо, щоб коли вдасться там остаточно придушити і знищити їхнє ППО, щоб там були задіяні максимально наші військово-повітряні сили і байрактари. Біля Києва ситуація поступово переходить на користь України. Хоча ризик, звичайно, загрози ще є, але їх не підпустили на жодну з тих позицій, на яку вони розраховували вийти для того, щоб напряму нести удари по Києву. Тому, на мій погляд, перелом уже основний відбувся. Плюс ми маємо за інформації про деморалізацію, яка є, в тому числі в Білорусі, коли, я відстежував теж, одна з білоруських колон катається кордону, робить демонстрацію якихось дій, але не заходить в Україну, не ризикує. Значна кількість в Гомелі російських військових відмовилися вступати в Україну. Зараз інформацію максимально ми розповсюджуємо, я в цьому беру участь і інші, по російських пабліках, по всіх російських соцмережах, про особливо про ці пересувні крематорії. Це діє, це лякає. Ми бачимо, вже певні панічні настрої наростають. Те, що Путін, він абсолютно вже психічно хворий, але і він не зупиняється, але вниз система, їх деморалізація, мені здається, теж грає свою роль. Але основне, українська армія, нас не вистачає на те, щоб знищувати одночасно всі колони. Тому що це все можна було б зупинити всі ті наступи і на Енергодар, і в напрямку Миколаєва, але просто фізично, плюс ще давайте називатися ППО, їхня авіація, яка повністю ще не покладена, вони теж обмежують певні сфери дії. Але, на мій погляд, вичерпування російської армії, воно просто неймовірно помітне, і воно стало помітним приблизно 3 дні назад, коли вони перейшли до тактики випаленої на землі і страшних, диких, бандитських руйнувань житлових районів мирних міст. Це ознака ослаблення. Ну і плюс сьогоднішні заяви Лаврова, вони конфронтують заявами з боку Путіна і навіть тих певних переговорників, які поїхали в Білорусь від Раші, але вони свідчать, що, принаймні в дипломатичному корпусі є певна паніка теж і заяви, що вони готові йти терміново на переговори, на все інше. Тобто мені здається, що перелом уже відбувся. Тобто військовий перелом уже відбувся. Але, знаєте, поранений звір, він все одно залишається дуже і дуже небезпечним. Цього треба не забувати. Сподіваємось, що поранений звір дуже скоро втратить взагалі всі свої сили і побіжить на свою землю зализувати рани. Тарас Чорновіл, політичний експерт, дуже дякуємо вам за аналітику і за дійсно позитивну аналітику, яка під собою має підґрунтя. Зараз чули, що дійсно переламний момент у війні відбувся і треба триматися далі і дійсно перемагати, адже ми на своїй землі. А зараз повертаємось в Одеську область. З нами на прямому зв'язку Віталій Граждан, міський голова Білгород-Дністровського. Пане Віталію, вітаємо вас. Доброго вечора і вам. Одеса вас вітає. Дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. За останніми новинами, начебто ще один удар був у вашому районі. Скажіть, що відбувається? Десь хвилин 20 тому стався ще один авіаналіт,
на селе Біленьке та Сергіївка, рядышком селище ПГТ Сергіївка. В селі Біленьке розташована військова частина. Знову було здійснено авіаудар. Десь влучили на частині військової частині попав снаряд. Зараз виясняємо, вроді би є жертви, небагато, але вроді є. Зараз з'ясовуємо ситуацію, з'ясовуємо, що зараз піднімаємо квадрокоптери, слідкуємо за тим, які наслідки, і більш детально я пізніше дам якусь інформацію, яку зможу дати, тому що цю можна давати в ефір. Скажіть, будь ласка, чи готове місто до будь-яких варіантів розвитку подій найближчою добою? Місто готове для виконання бойових завдань. Розвернути блокпости. Є вже сформований підрозділ територіальної оборони з великою кількістю людей. Вони озброєні, всі наші об'єкти усилені, ведеться патрулювання, військові наготові, військові здійснюють всі необхідні заходи щодо інженерного перекриття і перекриття руху і так далі. Тому і зараз ми постійно, кожну хвилину ми виконуємо роботи щодо захисту нашого міста Білгород-Дністровського. За що ми вам дуже вдячні і вдячні за те, що виходите з нами на прямий зв'язок. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віталій Граждан, міський голова Білгород-Дністровського. Тримайтеся, Одеса з вами. Сподіваємось, що все в нас буде добре, адже в нас був час підготуватися до того, що зараз відбувається в регіоні. Рухаємося далі. Маємо також нове повідомлення від Дмитра Орлова, міського голови. Знов таки енергодару. Бачимо, що є повідомлення про потрапляння снаряду ворогу на територію другої школи. І навіть ось видно відео, я бачу, як це відбулося. На жаль, дійсно є ознаки того, що було пряме потрапляння. І мені підказують, що з нами на прямому зв'язку. Чи є наступний спікер? Так, підказують мені, що є з нами, будь ласка, зараз одну. З нами на прямому зв'язку знаходиться Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Зараз спілкуємося з ним. Пане Олексію, вітаємо вас. Вітаю вас з Києва. Ой, дякую. Одеса вас також вітає. По-перше, скажіть, будь ласка, яка ситуація в місті? В місті загалом відносно тихо, але ви прекрасно знаєте, яка це тиша. Так, омалива тиша. Сподіваємося, що вона все ж таки закріпиться у місті і буде відносно спокійно. Хоча б на той період, доки тривають перемовини, про які зараз всі ми говоримо. Давайте поговоримо, зокрема, і про них. Чи можемо сподіватися на те, що вони принесуть бодай щось? Зелені коридори для громадян, які евакуюються. Дуже хочеться сподіватися на припинення вогню, бодай на якийсь період, поки триватимуть і наступні перемовини, або взагалі тишу на території України. На що варто сподіватись? Це, очевидно, максимальне, на що можна сподіватися від цих переговорів і загалом від такого формату переговорів. Тобто це гуманітарні якісь питання, це не питання припинення конфлікту чи встановлення миру. Але якби вдалося досягнути домовленості хоча б про гуманітарні коридори для міст, які зараз знаходяться в облозі, для міст, де ведуться бойові дії, то це був би великий успіх. Пане Олексію? Так, так.
Скажіть, будь ласка, ще по країні, чи дійсно ми спостерігаємо певну зміну тактики і певну зміну мети ворогів? Адже ми розрізнену інформацію маємо, наприклад, СБУ стверджує, що все ж таки сповільнюється наступ ворога, на деяких напрямках наступають на ворога і відтісняють його українські військові. Ми бачимо, що от зараз, слава Богу, дякувати Богові, тиша в Києві. Ми бачили, як вже до берегів Одеси підпливали військові російські кораблі, але потім відходили знову до Криму. Ще зараз ми маємо інформацію, що все ж таки намагаються підійти до узбережжя 4 військових російських кораблі. Що відбувається? Як можна проаналізувати те, що зараз в різних регіонах, і зокрема в Одеській області, робить ворог, і яких він цілий зараз намагається дістатися? За інформацією, якою я володію з різноманітних джерел, в тому числі зарубіжних, спостерігається дійсно певне зниження швидкості російської операції. Є вже доступними документи підтвердження того, що ця операція мала завершитися, основна її фаза, 28 лютого взяттям Києва і встановлення російської влади над всією Україною з поступовим охопленням всієї території України на місцевому рівні. Тобто цей план уже провалився. Виникли у російських збройних сил суттєві логістичні проблеми. Та колона, яка, ви знаєте, стоїть від кордонів Білорусі, вона... Це не якийсь там стратегічний маневр, але вона просто, ну, за тими даними, тобто це якісь були прорахунки, вона мала швиденько йти в Київ. Але зараз вона застрягла, оскільки Київ не взяли. От і тому, скажімо, є певне сподівання, як наші зарубіжні аналітики кажуть, що це довготривале таке стояння в пробці, в польових умовах, воно може певним чином на руку зіграти Україні. Водночас позитиву насправді не так багато. Підсумки розмови Макрона з Путіним нічого не сподівано, але черговий раз він нагадав про те, що він не міняє плани, він не втрачає віри своєї впертості досягти всі цілі на Україні, і попередив, що список його вимог до України, на мій погляд, куди вже більший, але він все одно ще його намагається продовжувати. Це може говорити, зрозуміло, що Путін не може здати назад, але це може говорити про те, що насправді він і раніше не володів, і зараз тим більше він не володіє інформацією, а це надзвичайно небезпечно, тому що він буде вдаватися до радикальних дій, його підлеглі генерали будуть також намагатися йому догодити. От і, ну, зміна тактики, яку ви пригадували, вона дійсно спостерігається. Якщо перші дні вони хоча б імітували, що вони не збираються атакувати цивільні об'єкти, то зараз ці перепони. То зараз, мені здається, взагалі варто про це і не говорити, бо ми бачимо, що по всій країні тривають обстріли, масовані обстріли і житлових кварталів, і об'єктів інфраструктури. Пане Олексію, дуже дякуємо вам за діалог і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на 7-му телеканалі. Так, тримаємося, все буде Україна. Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, був з нами на прямому зв'язку. Ну, а зараз повертаємося у Сумську область. Охтирка, дитячий садок. Росіяни обстріляли його з артилерії 25 лютого. Загинуло 5 дорослих і 2 дітей. Одна дитина загинула на місці, другу намагалися реанімувати, однак вона теж померла. Загалом до лікарні доставили півсотні людей, у тому числі жінки і діти. Всі вони мирні мешканці Охтирки, які бігли до підвалу дитсадка ховатися від російських обстрілів. Таке було повідомлення від голови Сумської ОДА Дмитра Живицького. І також маємо знов-таки невтішні новини з тієї ж Охтирки.
наразі в місті Охтирка 14 рятувальників та 3 одиниці техніки ДСНС працюють на місці нанесеного авіаудару по ТЕЦ. На даний момент виявлено тіла двох загиблих людей. З-під завалів деблоковано жінку. Травмовану передали медикам. Роботи тривають. І зараз з нами на прямому зв'язку знаходиться Максим Едель, журналіст з міста Охтирка, Сумська область. Максиме, вітаємо вас. Да, вітаю, студія. Справді, от щойно, буквально півгодини тому, російські окупанти з літака СУ, ну, який ми всі бачили тут над містом, який пролітав над Тростянцем, і ми бачили його в Охтирці, зробили два обстріли. З одного – це вокзал, вони намагалися туди вилучити на ЖД вокзал, другий – це Охтирська ТЕЦ. Якби ви самі вже сказали, що ТЕЦ знищена, і це мер Павло Кузьменко підтверджує. І, тобто місто залишилось без тепла, але найголовніше – це те, що є жертви серед людей, їх зараз визначають, там зараз працюють рятувальники. Ну, це вже четвертий обстріл Охтирської ТЕЦ за ці 8 днів війни. Тобто ворог нарешті все ж таки її знищив, тобто ці косоокі льотчики, які нас обстрілюють, нарешті влучили. Вони можуть бути з собою задоволені. Ці злочини проти людства, військові злочини, обстріли дитячих садочків, обстріли цивільних об'єктів, ну я думаю, їм так просто це не минеться. Максиме, скажіть, будь ласка, давайте поговоримо ось до цієї ситуації, яка наразі відбувається в Охтирці, як журналісти. Вже неодноразово зверталися з ЗСУ і зверталися із СБУ, з різних джерел є звернення до громадян, до журналістів, аби намагалися українці не повідомляти про пошкодження інфраструктурних і військових об'єктів і про їх стан на поточний час. Адже попереджають про те, що дійсно, якщо ворог чує інформацію про те, що, наприклад, снаряд впав десь поблизу і не вразив ціль, то велика ймовірність того, що ворог повернеться і намагатиметься все ж таки влучити. Як ви ставитесь до того, що все ж таки ми говоримо про те, що відбувається? Ну, дивіться, ми маємо говорити про це, тому що це не так, як вони заявляють, що вони обстрілюють тут якісь військові об'єкти, якусь інфраструктуру. Тобто ми бачимо зовсім інше. Ми бачимо, як вони знищують от в той самій Охтирці маленькій, да, яка вже наполовину зруйнована стоїть, просто будівлі цивільні. Ну, знищуються дитячі садочки, які взагалі не представляють жодного інтересу з точки зору військових операцій, а просто, ну, якби це якісь черті з ада вилізли, знаєте, і обстрілюють, вбивають наших дітей. Ми маємо про це говорити, про це має знати світ. Тому що ми в Гаазькому трибуналі, ну, маємо їх всі ці злочини доказати, довести, ну. А вони самі, ну, якби, да, є такі, ну, СБУ кажуть, що ми, ну, не повинні повідомляти в прямому ефірі про те, куди вони влучили, куди вони не влучили. Ми намагаємося це зробити, але, ну, бачите ситуацію самі. Так, дійсно, бачу ситуацію. Дуже скрутна ситуація в Охтирці. Дуже дякую вам, Максиме, що ви змогли вийти з нами на прямий зв'язок. Тримаємося, сподіваємося на наших захисників і на самих себе. Максим Едель, журналіст Охтирки, Сумська область, був з нами на прямому зв'язку. Також зараз вже лунають повідомлення в Одесі, що чутно в Одесі вибухи, і навіть є повідомлення від громадян, що було декілька пострілів, дехто навіть говорить про більш ніж 10 звуків. Їх було чутно в місті, але начебто вони лунали досить далеко від Одеси, від центру міста. Буквально за декілька хвилин ми будемо дізнаватися інформацію, що насправді відбувається в Одесі. І підкажіть, будь ласка, з ким ще можемо поспілкуватися перед початком випуску новин?